Тим часом надвечір на Європейській площі мітингарів встановили катапульту, як нагадування владі про її зобов'язання. Утім, більше про сьогоднішній Майдан вже готовий розповісти наш кореспондент Борис Сачалко. Він на живому зв'язку. Вітаю, Борисе. З перших кадрів випуску ми вже зрозуміли, як на Майдані сприйняли угоду з президентом. Чого люди вимагають нині? Добрий на читанню. Відреагував Майдан Незалежності на лідерів опозиції не надто добре. Їх жорстко свистали і не давали завершувати їм свої промови. От буквально нещодавно зі сцени Євромайдану ще раз намагався виступити Віталій Кличко, втім, має сказати, не надто вдало. Власне, вся справа в тому, що мітингарі вимагали відставки Януковича і кримінальної відповідальності усім, хто винен у розстрілах, а не просто перевиборів і нової конституції. Я зараз вам пропоную подивитися, як освистували лідерів опозиції. Баррикады поразбирали, сделали проходы. Они зашли, поперебивали здесь людей. Сегодня там умерло 4 моих товарища, с которыми я здесь 2 месяца провел. А они стоят на сцене, выступают. Пусть он пойдет и послушает этого снайпера, и тогда будем про что-то говорить. Они рассказывают здесь про переговоры и про то, что они здесь с нами стоят. Я его ни разу здесь не видел. Мы им верили, но сегодня, когда они ночью, сегодня ночью подписали указ, что согласовали с Януковичем, что согласны на перевыборы, но... Когда? В сентябре, в декабре? Когда до сентября, декабря? Сколько? Если они за 3 месяца положили уже больше 200 человек, то до февраля, то будем до декабря, сколько людей положат? У тому, що протистояння на Майдані не завершене, говорить і той факт, що активісти правого сектору пригнали на Майдан Незалежності водомет, його викрали у внутрішніх військ, машина чомусь з незрозумілих причин стояла без жодної охорони, втім, на Майдані Незалежності водомет вітали криками «Слава!». До перемоги! Будете використовувати проти? Звичайно, в оборонительних цілях. А коли? Коли буде наступ їхній. Водомет планують поставити на одній із барикад, щоб захищатися. Тим часом на Європейську площу привезли величезну катапульту, яка може стріляти 100-кілограмовими камінюками на сотні метрів. Вже дуже згодом на сцені Майдану виступив лідер правого сектору Дмитро Ярош. Сказав, що не складуть зброї, доки не виконають усіх вимог мітингувальників, і взяв на себе відповідальність за подальші революційні дії. Прошу його послухати. Правий сектор закликає всі суб'єкти Майдану до спільної до продовження спільної боротьби проти режиму внутрішньої окупації. Ми готові взяти відповідальність за подальше розгортання української революції на себе. Слава Україні! Надвечір з'явилася інформація, що звільнення міліціянтами урядового кварталу – це, можливо, провокація, заманка для того, щоб розв'язати руки міліціянтам. Я нагадаю, правоохоронці залишили урядовий квартал сьогодні ще в день. Як це було, зараз розповість моя колега Ольга Кучер. Поки в адміністрації президента тривали переговори європейських міністрів, опозиції і президента, біля адміністрації раптово і без попередження почався рух правоохоронців. Після того, як європейські міністри і посли вдруге приїхали до адміністрації президента, тут почався рух правоохоронців. Куди вони йдуть, ми ще не знаємо. І ось з'являється інформація, що після 3 місяців стояння тут міліціонери звільняють площу біля адміністрації президента і повертаються до себе в частини. Кілька десятків автобусів шеренгою виїжджають за ворота президентського двору. На виконання закону про припинення антитерористичної програми сотні строковиків внутрішніх військ, «Беркуту» і спецпризначенців, полишаючи за собою купи сміття, полишають Київ. Поки тривають переговори з речами на вихід, правоохоронці збирають свої пакунки, утеплювальні ковдри і йдуть. Можна йти додому? Нічого немає коментарів. Аби тепер міліціянтів не зачепили, бува активісти, які зараз розміщені практично на всіх в'їздах і виїздах з Києва, їх виводить опозиція. Анатолій Гриценко особисто поїде на чолі колони міліціянтів. Зараз підрозділи «Беркута», які охороняли будівлю адміністрації президента, виходять місця постійної дислокації. Миколаївський, Херсонський, Севастопольський, Вінницький. За будь-яких умов виведення «Беркута» – це найперше, що треба було зробити. Тому зараз ми їх супроводимо через наше постілля, тому що їх ніхто не чіпав. Міліціянти покинули весь урядовий квартал. Біля будівлі Верховної Ради задоволені правоохоронці, які повертаються додому. Ну, вас відпустять, наконец-то, к сім'ям? Серйозно? Звісно, відпустять, коли все нормально, мужики. Поки в Раді йде доленосне голосування, під її стінами бовваніє з розчечених кулями водомет і чохлять щити.
Мітингувальники тепер спокійно можуть ходити урядовим кварталом. Дай Боже, це саме перемога. Не треба крові ні нам, ні їм, нічого. Треба все мирно путем. А поки одні йшли, інші приходили. Зранку на Майдан приїхали 4 райвідділки зі Львова. Вони всі у службовій формі – лейтенанти, майори та полковники. Після побаченого у Києві одноголосно вирішили перейти на сторону людей. Як ми можемо дивитися спокійно? Тим більше ми давали присягу служити народу України. Скажіть, будь ласка, ви зі зброєю приїхали? Ні, ми приїхали без зброї. Ми приїхали попередити владу про те, що якщо ще поступить один вистріл в сторону народу, ми є всі професіонали, ми теж гарно володіємо зброєю, і тут же ж буде адекватна наша відповідь. Молодці! Міліція народу! Ольга Кучер, Сергій Стеценко та Сергій Огородник. Програма «Вікна» СТБ. Борисе, сьогодні розбирали згарище будинку профспілок, а до цього говорили про обгорілі трупи. Що відомо тепер? Так, Таня, ще вранці з'явилася інформація, що у будинку профспілок насправді знаходиться дуже багато мертвих. Цю інформацію одразу пішли перевіряти медики Євромайдану разом із ними. У будинок профспілок вирушив і мій колега Дмитро Литвиненко. Зараз я в будинку профспілок, там працюють медики, вони вже винесли одне тіло, ще якісь групи медиків там працюють. Журналістів в будинок пускають тільки групами, і ми наразі чекаємо свою чергу. Нарешті йдемо, піднімаємося аж нагору. Провідник просить не йти в ногу. Переділки між поверхами частково ввалились, треба бути обережним. Просимо показати медиків, що шукають тіла. Нас ведуть на дах. Вони саме вийшли повітрям подихати, а крім того, перевірити, може хтось рятувався на даху. Розповідають про свої знахідки. В правому крилі 8-го етажа ми знайшли обгорівши труп. Говорять, що на 5-му і 6-му можуть бути трупи. От ми сьогодні відпрацьовуємо. Медики на даху тіл не знайшли. Проте знайшли чеку від гранати, гумові кулі та металеві кульки. Схоже, тут був бій. Дах боронило двійку вартових, і вони швидко відступали. Зараз я на даху будинку профспілок, і, схоже, атака на будинок розпочалася саме тут. Дах боронило кілька протестувальників, сюди піднялися спецпризначенці, закидали запальною сумішю намети, які стояли протестувальників тут внизу. Потім пішли і підпалили житлові поверхи. На даху пляшки з запальною сумішю, біля краю досі цілий ящик коктейлів. Техніка виконання цього знаряддя, почерк не наш. Наші робили по-іншому. Від пожеж покрівля майже не постраждала. На 9-му поверсі пошкодження суттєві. Втім, справжнє пекло було з 5-го по 8-й. На стіні видряпали хреста. Тут померла людина, і тепер навіть її статі не встановити. А це хрест позначено, де на якому місці, в цьому місці була розвернута людина, отак лежала. І цей далі ми детально поверх обстежили, а тепер ми переходимо на 6-й і 7-й поверх. І маємо надію, що трупів буде менше чи не буде їх. Одна група направо, наліво. 7-й, 6-й поверхи ніби чисто. Це попередній огляд. На 5-му видно, роботи дуже багато. Тут було чимало одягу, ковдр, тож величезний шар попелу. Подекуди його завалило плитами. Зараз я на 5-му поверсі, тут квартирувався правий сектор. Медики шукають тіла активістів, які не встигли піти через пожежу. Знайти такі тіла дуже важко, бо тут шар сміття, яке залишилось після пожежі, його треба підіймати метр квадратний за метром квадратним, і тільки після того можна щось побачити. Зараз на цю хвилину знайшли тільки одне тіло. Я пройшов 4 верхніх поверхи будинку з профспілок, куди потрапити раніше не можна було через сильне задимлення. І, схоже, інформація про десятки обгорілих трупів виявилася неправдою.